Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин четверга, 12 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в обласному центрі. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська каже, загиблих і травмованих немає. Водій був з ознаками алкогольного сп'яніння. За ніч нетверези за кермом патрульні виявили Хмельницькому двох. Нарешті території обслуговування патрульної поліції ніч минула без аварій на дорогах. На службу 102 в обласному центрі за ніч надійшло 76 викликів. Зі слів інспекторки, виклики стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю у громадських місцях та сімейних сварок. Порушені правила дорожнього руху патрульні зафіксували 62 випадки. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. Семеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 5 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 900 грамів. Сьогодні з 9 до 20 призупинять водопостачання на Львівському шосе в обласному центрі. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. Воду вимкнуть у зв'язку з виконанням планових робіт із приєднання водопровідної мережі на Львівському шосе 14. Водопостачання буде призупинено в житлових будинках за номерами 14, 14-1, 16-1, 18, 18-1, 18-2, 18-2А на Львівському шосе. 300 викликів отримали та опрацювали працівники мобільних груп реагування на факти домашнього насильства в Хмельницькому за 3 місяці існування. Про це каже дільничний офіцер міської поліції Віталій Наглій. Нам складено більше 100 матеріалів на факти домашнього насильства, а також винесено близько 20 термінових заборонних приписів на кривдників. Також ми працюємо з особами, які потерпіли від домашнього насильства, тобто з жінками, з дітьми, навіть в деяких випадках з чоловіками, які потерпали від домашнього насильства. Ми допомагаємо їм реабілітуватися, ми допомагаємо їм адаптуватися до життєвої ситуації, яка сталася. Також надаємо їм максимально інформативну таку підтримку. Ми їх направляємо до певних соціальних служб, де вони можуть отримати як юридичну допомогу, так і психологічну допомогу. За його словами, найчастіше трапляються насилля чоловіків над жінками та дітей над батьками. Законодавством передбачено зупинити систематичне домашнє насильство терміновими заборонними приписами, каже Віталій Наглій. Таким чином ми перестраховуємо постраждалого від повторного вчинення домашнього насильства. Самі ж, в свою чергу, ми контролюємо виконання цього припису. Тобто, якщо ми сьогодні винесли терміновий заборонний припис, завтра ми приїдемо і перевіримо, чи дана особа з'являється вдома. Якщо ж особа не порушує вимоги заборонного припису, то ми ще раз виносимо на нього протокол по домашньому насильству і притягуємо вже як до адміністративної відповідальності, так і до кримінальної відповідальності. Андріївські вечорниці відбудуться у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, у п'ятницю 13 грудня в 18 годині на сцені Різдвяного ярмарку біля кінотеатру імені Тараса Шевченка відбудеться театралізоване дійство на Андрія вечорниці «Всі дівчата-чарівниці». Після вечірка батл діджеїв, яка відбудеться на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Гостина Святого Миколая запрацює у Хмельницькому з 20 грудня. Розташується вона в середмісті біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, там, де різдвяний ярмарок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде Святий Миколай, який запросив до себе у гості різних таких казкових персонажів зі всього світу, які, власне, виконують цю почесну місію, дарують подарунки і здійснюють мрії дітлахів у всьому світі. Буде спілкуватися з юними хмельничанами, будуть його помічники, ну і, звісно, будуть подарунки для юних хмельничан. Це сюрприз, тому, власне, вже з 20 грудня зможуть наші дітки побачити ці сюрпризи і отримати їх. Треба бути слухняним протягом року, треба гарно навчатися, треба знати якийсь віршик або молитву, яку ти будеш розповідати Святому Миколаю, і тоді ти отримуєш, звичайно, що подарунок. Працюватиме гостина Святого Миколая у Хмельницькому до 9 січня з 17 години до 19.
Наш випуск на цьому завершено. Зараз в ефірі каналу «Я Поділля. Твій ранок». Ми з вами зустрінемося згодом на каналі «Я Поділля».